наступний репортаж стане у пригоді тим, хто невдовзі закінчує університет. Забирати диплом бакалавра та поринати у пошук роботи, чи йти на магістратуру. В Україні вже 3 роки бакалаврат – офіційно повна вища освіта. Магістр – це науковий ступінь. Втім, люди досі мають розпливчасті уявлення про різницю між цими званнями. Катерина Рудешко з'ясовувала, який із дипломів дає можливість знайти кращу роботу. Віка нещодавно отримала бажаний диплом бакалавра. Дівчина закінчила 4-річне навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Однак попереду вступні іспити та ще 2 роки студентського життя. Уже на магістратурі. Я йду на магістратуру, бо я хочу викладати, хочу зробити якесь відкриття, це звучить голосно, але я хочу сказати щось нове в українській науці. Шлях у науку не короткий. Після вищої освіти, яку за новими правилами здобувають 4 роки, потрібно закінчити магістратуру. Це ще 2 роки навчання. Однак, аби подай претендувати на вище наукове звання, доведеться витратити ще 4 роки життя. Пройти аспірантуру та захистити кандидатську. Серед найбільш очевидних плюсів магістратури – право навчати та займатися науковою діяльністю. Магістр орієнтований на підготовку фахівців, які здатні до виконання наукової, науково-педагогічної, інноваційної, управлінської діяльності. Щоправда, плата за таку роботу зазвичай низька – у середньому до 3000 гривень. Під час навчання, як і попередні 4 роки, гола стипендія. Це близько 1000. Отже, за швидкими грішми йти до магістратури не варто. Однак без цього потім не станеш професором. Втім, більшість студентів, що вступає до магістратури, на професорські звання не розраховує. Зізнаються, вчаться виключно заради дипломів. Їх, за усталеною думкою, забагато не буває. Такі стереотипи для Дениса – пережиток минулого. Він переконаний, краще на роботі здобувати практичні знання. Хлопець з першого курсу працює на радіо. Хочеться більше реально присвятити вже часу повністю професії. У мене життя вдасться без магістратури. Я просто в цьому впевнений. У рекрутинговому агентстві запевняють, приватні компанії-роботодавці за кількість дипломів не доплачують. А от практичні навички на розмір зарплати можуть вплинути суттєво. Магістр – це гарно виглядає в резюме, але все ж таки при співбесіді звертають увагу на досвід. Є й інший аспект. Один магістр, а їх на держзамовленні близько 3000, коштує платникам податків 29 тисяч гривень на рік. Ці гроші мали повернутися сторицею завдяки науковим відкриттям. Та охочих щось відкривати небагато. У Канаді магістратура теж популярна, та здобувають її не одразу. Більшість влаштовуються на роботу. І лише згодом, якщо знань не вистачає, повертаються в університет. Для роботодавця людина зі ступенем магістра – це не лише працівник, який потенційно має більше знань, а ще й людина, яка присвятила достатньо свого часу власній освіті і розвитку. Вона готова вкладати сили і отримувати результат. А це вже дуже цінується. Підсумуємо всі за і проти. Тож навіщо вступати до магістратури? Якщо плануєте пов'язати життя з академічною діяльністю. Якщо на магістратурі є можливість поїхати за обміном. Якщо збираєтесь податися в державні органи, політику чи на посаду, де однією з вимог до кандидата є наявність диплома магістра. Або ж, щоб ухилитися від військової служби. Аргументів проти менше, але вони не менш вагомі. 4 роки бакалаврату, нині закінчена вища освіта. Для приватного роботодавця все одно, один у вас диплом чи два. Що раніше ви почнете працювати, то швидше зробите кар'єру, а відповідно більше зароблятимете. Та зрештою, вступати до магістратури чи ні, вирішувати лише вам. Катерина Рудешко, Галина Каплан, Факти, ICTV.